після 2 років. Безкінечно довгих 2 років. Рустам сьогодні повернувся додому. Повернувся назавжди. Тепер він буде нас своїм поглядом зустрічати і провожати кожного дня. Я щоранку заходжу в Рустамову кімнату і кажу: «Добрий ранок, синок». А ввечері кажу: «На добраніч, сину». Слухаючи слова молитви, слова Спасителя, котрий сказав, що більше любові немає той, хто душу свою покладе за друзів, за своїх, ми бачимо, як ця заповідь сповняється зараз у нашій країні, у нашій державі. Пробачте, мамо, за невтішні сльози, за сум, що серце й душу обійняв. Я так хотів вас, мамо, захистити, що не вернусь, рідненька, я не знав. Пробачте, що свіють ваші скроні, туга не сходить з дорогих очей. За біль і горе ви мене пробачте, за гіркоту недоспаних ночей. Я чув ваш крик, ваш плач так крає в душу. Сльози вогнем пекли моє чоло, та я не зміг вас, мамо, пригорнути. Наче свинцем налите все було. Змиріться з тим, що я не повернуся. Вас не зігріє вже моє тепло. Лише прошу, за мене ви моліться, щоб спати тут спокійніше було.